Учасник програми лояльності може використати накопичені бали для сплати до 100% вартості товару у торговельних центрах «Епіцентр», на сайті «Епіцентр.ua», мережі спортивних магазинів «Інтерспорт» та галереях «Деко», які розташовані як на території «Епіцентру», так і окремо. Нагадуємо, один бал дорівнює 1 гривні. Або отримати знижку до мінус 25% при покупці товарів у магазинах «Інтерспорт», до мінус 15% у б'юті-зоні «Моншері», та 10% на продукцію власного виробництва кафе мережі «Епіцентр», а також отримувати кешбек та екстра бали, про які можна дізнатися з наших інформаційних каналів або на цінниках.